Це 40-річний чоловік, йому було оголошено підозру у скоєнні злочину за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Суд обрав щодо нього міру запобіжного заходу тримання під вартою. В лікарні чоловік попросився до туалету, а коли вийшов із туалету, в нього в руках були предмети, схожі на гранату і пістолет. Він наказав поліцейським сісти разом із ним в автомобіль таксі і їхати на вулицю 8 березня у Луцьку. Там він вийшов, зробив постріл вгору і кинув предмет, схожий на гранату. На щастя, той предмет не зірвався. Наразі поліція докладає всіх зусиль і проводить всі необхідні заходи з метою встановлення місця знаходження втікача і його затримання. І на офіційному сайті ми розмістили фотографію втікача і просимо громадян, яким відома будь-яка інформація про його місце знаходження, обов'язково повідомити поліцію за номером екстреного виклику поліції 102.